Спалені машини, розбиті вітрини і хмари диму над Парижем. Франція знову у хаосі через протести жовтих жилетів. Хвиля демонстрацій прокотилася не лише Парижем, а й багатьма іншими містами країни. Вийшли на протести також в Бельгії та Нідерландах. Олена Абрамович розкаже більше. Макрона у відставку. У таку вимогу переросли протести проти підвищення цін на пальне у Франції. Попри те, що французький президент чи не вперше пішов на поступки протестувальникам і наклав річний мораторій на додаткові податки на бензин, люди знову вийшли на вулицю. Тисячі демонстрантів й тисячі поліцейських. Охороняти тріумфальну арку, яку під час протестів минулого тижня пошкодили вандали, вивели бронетехніку, поставили кордон із поліцейських і навіть привели псів. Усі, хто прямував до Єлисейських полів та площі Бастилії, перевіряла поліція. Як результат, сотні затриманих, конфісковані молоти, бейсбольні бити, фаєри. Палили не лише автівки, а й ялинки та фанерні щити, якими напередодні власники магазинів у центрі міста захищали вітрини. Невдоволені французи не лише підвищенням цін на пальне, а й соціальною політикою Макрона. Трудова реформа, яка скоротила кількість держслужбовців і дала більше волі бізнесу, обурила французів, які звикли до гарного соціального захисту. Багато вимог. Для мене це скасування трудової реформи. Якщо люди не можуть платити податки, значить вони у нестабільній ситуації. Ситуація у Франції дуже складна. Люди ледь кінці з кінцями зводять. І до цього довів Макрон та його команда. До протестів приєдналися також працівники громадського транспорту, вчителі, медики. Цими паличками ми хочемо прочистити вуха уряду. Ми розгнівані, але в той же час сумно, що нам доводиться протестувати таким чином, блокувати дороги у холод і дощ. Парламент треба розпустити, а нам повернути краще фінансування. Ми ситі по горло. Є багато речей, які стали останньою краплею. Приєднались до протестів сусідні бельгійці та голландці. Там, хоч і не зросли ціни на пальне, проте люди не задоволені погіршенням рівня життя. У Брюсселі мобілізували близько тисячі поліцейських і ще з самого ранку перекрили цілі квартали поблизу євроінституцій. Тут демонстрації хоч і не такі масштабні за кількістю учасників, проте без погромів обходяться рідко. Минулого тижня жовті жилети розбили дві поліцейські машини у Бельгії. Проте, які саме у них вимоги, зрозуміти важко. Приміром, у соцмережах звучить безліч закликів. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».